Українські артисти, які служать на передовій та створили об'єднання під назвою «Культурний десант», вигадали нову ініціативу. Разом з художниками України вони їздять по звільнених від російських загарбників містам та розмальовують їх патріотичними графіті. Перші мурали з'явились на Харківщині – в Ізюмі, Купінське, Балаклії. Військові артисти побачили там велику кількість зруйнованих споруд. Все це було схоже на шрами, що нагадують про жахіття, які пережили люди у цих населених пунктах. Військові на чолі з музикантом та телеведучим Колею Сергою, який був ініціатором створення культурного десанту, знайшли талановитих художників, які погодились їздити по Харківській області та залікувати шрами.